Мої вітання усім глядачам в ефірі парламентського проєкту «Політика.UA». Далі в нашій студії спілкуємося із гостем. Вітайте, це народний депутат України, представник радикальної партії Олега Ляшка Денис Силантьєв. Пане Денисе, доброго дня. Доброго дня. Отже, в Україні розпочався новий політичний сезон, фіналом якого стануть спочатку президентські, а потім вже парламентські вибори. І от цікаво, якою увесь цей період буде роль парламенту. Ви з якими відчуттями готуєтеся до парламентської роботи? З відчуттями дійсно великих змін в державі. Вони можливі у цей передвиборчий період? Я впевнений, що вибори, по-перше, вибори в президенти – це навіть не фінал нового політичного сезону, а це початок нового політичного сезону, тому що вони відбудуться в березні, наприкінці березня, але це тільки початок року. І новий, скажімо так, вибори в президенти – це саме вибір нового руху, нового курсу держави. Це не просто обличчя, за яке ми голосуємо, це чи гасла, там, чи ще якісь гарні слова. Це вибір нового політичного життя держави. Тому я сподіваюся і впевнений в тому, що цей вибір буде дійсно тим, який дозволить державі радикально змінити курс, спрямований на підвищення добробуту громадян, розвитку власної економіки, і так само це буде стосуватися і багатьох галузей гуманітарного і соціального напрямку. Зі старим курсом що? Він себе вже вичерпав? Старий курс не то, що вичерпав. Зі старим курсом ми бачимо, що люди доведені до зубожіння. І сьогодні люди на зубах вже, я не знаю, там доживають кожний рік, сподіваючись на щось нове, на щось гарне. Але, власне кажучи, от я не бачу просвіту в цій ситуації, яка сьогодні є, з тою державною політикою, з тим урядом, який сьогодні є, то я не сподіваюся на те, що щось буде змінюватися. Тим паче, що ми бачимо, який був прийнятий і бюджет на наступний рік, які пріоритети були визначені. Тому нічого нового і ніякого поліпшення ситуації в цьому році вже я вважаю, що не слід очікувати, якщо не буде змінена політика і якщо не буде змінено керівництво держави. Така оцінка, про яку ви говорите, вона стосується і парламенту, який ви представляєте? Парламент дійсно теж, скажімо так, не дуже гарно себе зарекомендував. З точки зору, перше, це відвідуваності пленарних засідань. Тому що я думаю, що в мене нічим порівнювати, тому що я перший раз, скажімо так, був депутатом і зайшов в цей парламент. Але те, що я бачу, наскільки безвідповідальна робота була окремих політичних сил і депутатів, що стосується відвідуваності, хоча б відвідуваності своєї прямої там, діяльності, для якої їх вибирали люди, то навіть важливі закони не могли бути проголосовані і пройти в Верховній Раді просто за того, щоб фізично були відсутні народні депутати України на своєму місці. І це впливало і надалі на розвиток, скажімо так, і на політичну, і не тільки політичну, а й виконавчу діяльність там, влади і на політичне життя держави. Пане Денисе, ну а якщо оцінювати за результатами по тому напрямку, який ви для себе логічно обрали, це напрям молодіжної та спортивної політики, ви входите до профільного комітету, за 4 роки, які ви і комітет відпрацювали, є досягнення? Досягнення дійсно є. От, знаєте, коли заходив до парламенту, то були такі свої плани, свої, там, скажімо, програми і таке інше. І з чим зіткнувся? З тим, що наш комітет почав виправляти ті помилки, скажімо так, ті рішення, які приймав уряд в своїх рішеннях для своїх же громадян. Це стосується, по-перше, тих податків, якими були обкладені і землі, і нерухомість, спортивна нерухомість. Більш того, не тільки спортивна, а й санаторно-курортні, оздоровчі, дитячі заклади. Вони теж були обкладені податками. І це довело до того, що багато спортивних об'єктів і дитячо-оздоровчих санаторіїв та профілакторіїв були приватизовані, і вже на місці їх з'явилися нові, скажімо так, комерційні об'єкти. Чому? Тому що була заборгованість, наприкінці року ця заборгованість не була погашена, були виставлені на приватизацію і все.
Потім там недоброчесні прихватизатори, так би мовити, їх перепрофілювали, і вже нема тих і здоровчих, і спортивних комплексів. Тому ми 2 роки билися за те, щоб повернути назад ці пільги по сплаті податків. От. Далі були прийняті законопроекти, які, скажімо так, захищали права і дітей, і молоді. От ми прийняли закон, але, на жаль, закони не виконуються. От що саме погане. Приймаються гарні закони, виписані закони, от, але, на жаль, вони не приймаються. От, наприклад, закон, який ми прийняли і комітетом розробили, і прийняли, проголосували Верховної Ради, що стосується збільшення кількості державних службовців в службах по справам дітей. От, тому що сьогодні дуже, коли там ще попередні уряди були, то вони дуже сильно скоротили чисельність соціальних робітників в цьому напрямку. От, ми прийняли закон вирівняти цю ситуацію, але, на жаль, закон не виконується. Чому не виконується? Є якесь пояснення? Відсутність фінансування, відсутність... Пояснень ніяких нема. Ми, наш комітет робив запити в відповідні міністерства, але відповіді ми не дочекалися, так і не отримали. Скажімо так. Да. От. Далі були також прийняті закони, що стосуються збільшення кількості дітей, дітей сирі, дітей з малозабезпечених сімей, в тому числі в нас же з'явилася, ну, так би мовити, нова така, скажімо так, не назва, а діти з вимушені переселенці, скажімо так. Нова категорія. От, нова так. Категорія дітей. От, і ці діти зараз мають можливість безкоштовно за рахунок або держави, або місцевої влади проходити оздоровлення і відпочинок в літній період. От, і дуже багато гарних законів було прийнято завдяки нашому комітету, завдяки підтримці народних депутатів, завдяки їхній відповідальності все ж таки. От, але багато законів, які були виносені або не доходили до свого голосування, до своєї черги. От, тому що, на жаль, сьогодні пріоритети держави не в тому, щоб, скажімо, зберегти той рівень чисельності людей в державі, тому що в нас сьогодні, щоб ви розуміли, кожного року на одне таке місто, як Біла Церква або Луцьк, стає менше. Тобто на 200 тисяч, 200-220 тисяч людей помирає більше, аніж народжується. ЮНЕСКО внесла Україну в список країн з вимираючим етносом. От, сьогодні ми вимираюча нація. Власне кажучи. А звідси і усі інші проблеми, зокрема, і економічні. Звідси економічні проблеми. Знаєте, багато держав, ну не багато держав, деякі держави, навіть такі могутні, як Сполучені Штати Америки, з цим стикалися в 70-ті роки. І вони вирішили цю проблему. Але вони її вирішили не просто гаслами, і не просто гарними там пропозиціями, а у них була конкретно поставлена задача на результат. В нас такої задачі, на жаль, сьогодні уряд не ставить. В нас сьогодні пріоритети – це розподіл бюджетних коштів, це якийсь там переподіл потоків, скажімо так, вплив на ці потоки. От, але, на жаль, не благополуччя людей і не, скажімо, зупинка тієї багатчисельної імміграції людей і багатчисельної ситуації демографічної, що сьогодні сталося. На цей виборчий рік, що чекає нас попереду, ви ставите собі завдання, зокрема, по тому напрямку, в якому ви працюєте? Чи буде вікно можливостей для ухвалення тих чи інших рішень? Так, дійсно, ми ставимо. Вже є, скажімо так, не все так погано, да, як, ну, там, або видається, або насправді ситуація дійсно непроста, але є, скажімо, перемоги в цьому напрямку, в цьому році завдяки, скажімо, і в тому числі в нашій фракції, фракції Радикальної партії Олега Ляшка і Олегу Ляшку, зокрема, тому що коли ви бачили, як приймався бюджет, то він приймався з правками, в тому числі і моїми, там і деяких ще депутатів. І саме мої правки завдяки Олегу Валерійовичу були прийняті, враховані, так? Що враховані, да, що стосується
виділення коштів на розвиток саме інфраструктури, соціальної інфраструктури, спортивної інфраструктури. Виділені були там 200 мільйонів, це капля в великому морі, але це вже початок, починаючи там з тих гасел, які були зі слів, до діла. 200 мільйонів на розвиток спортивної інфраструктури і побудову, реконструкцію та ремонт водноспортивних комплексів. От. І це вже люди почали бачити, що не просто там кажуть і нічого не роблять, а дійсно пішли справи. От. І це, скажімо так, цей інструмент, завдяки якому ми можемо зупинити і створити умови для дітей, для людей, для молоді, щоб вони могли оздоровлюватися, а значить менше хворіти, більш довше жити, краще там себе відчувати, краще працювати і таке інше. Тобто те тягне такий ланцюг дій, які потім можуть в результат вийти підвищення, скажімо, навіть ВВП нашої держави. От. Далі, сьогодні ситуація стоїть з багаточисельною міграцією молоді з України. Молодь, яка їде вчитися, потім там знаходить роботу і залишається. Молодь, яка просто прямо їде для того, щоб отримати роботу. І вже, знаєте, от коли казали, що багато там людей виїжджають, потім вони сюди присилають кошти, тут їхні сім'ї, тут це також поповнення бюджету. Сьогодні цей потік скорочується, потік коштів, які сюди повертаються, тому що люди перетягують туди свої сім'ї за кордон, вони там облаштовуються, і вже цей потік він стає менше. Тому сьогодні задача створити умови для того, щоб і молоді люди, і люди працездатного віку не їхали, а залишалися тут. Перше, це молодь забезпечити житлом. Для цього потрібно пільгове довгострокове державне кредитування. Сьогодні, на жаль, 4 роки, на сьогоднішній день вже 4 роки, як ця програма не фінансується. Тобто десь до 15-го року гроші там якісь маленькі, там десь 60 мільйонів, але виділялися. Це була навіть менше, ніж крапля в морі, але ці кошти були. На жаль, вже 4 роки жодної копійки на це не виділяється. І от ми писали і листи, і звернення, і вимоги до уряду, щоб відновити фінансування цієї програми, тому що це тягне також великий ланцюг позитивних змін і зрушень з місця. Тому що це, якщо в повному обсязі, щоб ви розуміли, профінансувати цю програму, а це десь 1,5 мільярда гривень на відновлення пільгового кредитування, то це додатково створить 2,5 тисячі робочих місць в цієї галузі, в будівельній галузі. Це залучить додатково десь 10 мільярдів гривень до цієї програми і до цього будівельного напрямку, скажімо так, це дозволить створити десь 2 тисячі, забезпечити 2 тисячі молодих сімей житлом. І ми зможемо дати людям, скажімо так, не просто, щоб їх з цією державою поєднувало факт їхнього народження і все, і більш нічого. Вони зможуть тут отримати житло, потім створити умови для отримання робочого місця, і далі вони зможуть тут працювати і себе знаходити. Це перший момент. Другий момент – це підвищення, звісно, зарплат і перерахунок пенсії, тому що саме низька зарплата, і це позиція радикальної партії, і ми досягли там рік тому, що була з мінімальна заробітна плата підвищена в 2 рази. Сьогодні ми теж наполягаємо на тому, щоб мінімальна заробітна плата була підвищена до 6 тисяч гривень, а це потягне за собою і перерахунок пенсії, тому що пенсійний фонд наповнюється саме з заробітних плат, з ЄСВ. От. І це можливо зробити, але не просто надрукувати кошти, от, а і змінювати економічну політику. Є ряд законопроєктів, які сьогодні і вже були проголосовані і ігноруються діючим урядом, це створення експортно-кредитного агентства, яке дозволить також фінансувати пільговим кредитуванням бізнес, дешеві кредити давати. От. Це закон в першому читанні був проголосований «Купуй українське, плати українцям». От. Це закон, який, на жаль, не був підтриманий депутатами, про безкоштовне приєднання до інженерних мереж. От. Це просто революційний такий закон, який діє в багатьох країн Європи та світу. Пане Денисе, до речі, ціла низка законопроєктів, які напрацьовувала радикальна партія, були проголосовані в першому читанні. А шанс на те, що вони цим скликанням в другому читанні будуть проголосовані, ще зберігається? Бачите, ситуація така, що порядок денний формується партіями коаліції.
От, це дві партії, партія БПП і Народного фронту. І навіть не дивлячись на те, що їх більшість у парламенті, наша фракція, яке нараховує там близько 20 осіб, от ми домагаємось того, що навіть не маючи там жодного представника в уряді від нашої партії, маючи 20 народних депутатів, ми досягаємо тих результатів, які не досягають значно більшій чисельності великі політичні сили. І я впевнений в тому, що ми зможемо досягти в цьому році певних результатів, і щоб ті закони, які були проголосовані в першому читанні, були винесені і, головне, проголосовані, знайдені голоси на їх ухвалення в другому читанні, і вони почали працювати. Головне, щоб цей закон почав працювати. Тому що коли кажуть, що в нашій державі там велика корупція і не виконуються закони, от саме починається там ця корупція, і саме це, скажімо так, в кавичках цікаве, починається тоді, коли закон був проголосований, він був підписаний там і спікером, і президентом, і потім дійшло діло до його виконання, і далі вже починається від міністерств, від уряду залежить, наскільки відсотків він буде виконуватися, або на 5%, або на 100%. І далі це буде вже, скажімо так, випливати в конкретні результати. І коли кажуть, що в нас там того немає, то не виконується, це не виконується, чому депутати там цього не роблять? Депутати роблять, але вони не можуть проконтролювати, скажімо так, чому не виконується закон там про оту ж збільшення кількості держслужбовців. Ми можемо писати, ми можемо скаржитися, ми можемо вимагати, але ми не можемо прийти і підвисити за ноги того міністра, там, як Буратіну, вниз головою, щоб він виконував цей закон. Ні, на жаль, в нас інший підхід, більш цивілізований, і намагаємося вирішувати цивілізованим способом, в такий демократичний спосіб. Пане Денисе, ну і стосовно старту, офіційного старту виборчої кампанії, певно, що Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, піде на президентські вибори, певно, що Радикальна партія піде на парламентські вибори. Ви особисто готуєтеся до виборів, чи бачите себе в наступному парламенті? Знаєте, дійсно, а якщо ти не маєш якісь там амбіціозних планів, то мене тому навчив багато там моя багатолітня, скажімо так, діяльність в спортивній кар'єрі. Якщо ти не ставиш багато амбітних планів, то ти не зможеш досягти навіть малого. Тому дійсно плани амбіціозні. Перше, це вибори президента. І Олег Валерійович, як ви дійсно сказали, Ляшко, він один з головних претендентів на президентство. І далі вже йдуть парламентські вибори, де наша політична сила також буде, скажімо так, виборювати одне з лідируючих, скажімо так, місць в цих політичних силах в присутності в парламенті. В наступному скликанні також плануєте присвятити себе молодіжній спортивній політиці? Знаєте, я наполягаємо на тому, щоб люди, які чимось займаються, вони були професіонали і фахівці в своєму справі. Не може юрист чи, скажімо, економіст знати, що потрібно змінити в галузі медицини, в галузі освіти, в галузі там фізичної культури, спорту, в галузі там якісь ще напрямку, який йому не притаманний. Тому люди, які багато років попрацювали в цьому і знають ситуацію і проблеми як ззовні, так і зсередини, да, вони можуть запропонувати рішення і виходи з цієї ситуації. А далі вже там юридична справа, щоб гарно виписати і ці там пропозиції, і ці інструменти не суперечили там діючим законам, які сьогодні є. Це вже технічні моменти. Але в основному і головне, це правильна постанова питання і правильні методи, як вирішити це питання. Тому що коли людина, яка сама собі щось надумала, запропонувала законопроект, цей законопроект наспіх був прийнятий, а потім в нас ніколи немає часу зробити гарного, але завжди ми потім знаходимо час переробляти все. От така в нас парадоксальна ситуація. І коли доходить до діла, коли починається виконувати цей закон, ми починаємо стикатися з тим, що він більше приносить там погіршення, чим якоїсь користі. От, тому мій підхід в тому, щоб професійно відноситись до цього, до своєї діяльності,
перш ніж я приймаю закон, от навіть що стосується людей з інвалідністю, зараз вже на реєстрації лежить там один, навіть там декілька законів, які ініціювали радикальна партія, там я з Олегом Ляшко, от, що стосується створення умов для людей з інвалідністю, перш ніж цей закон зареєструвати і запропонувати його на підпис своїм колегам, я провів декілька, організував і навіть під стінами Верховної Ради провів декілька круглих столів, обговорень, комітетських слухань, щоб запросити представників цієї галузі, фахівців, представників лідерів громадської думки в цьому напрямку, і потім вже напрацювати дійсно конструктивні рішення в там і вирішення там проблем, які в цьому напрямку є. От, і це дійсно професійно, тому що краще потратити там, скажімо, півроку, але щоб цей закон вирішував конкретну задачу, а не щоб він просто був прийнятий для галочки і потім або погіршував ситуацію, або взагалі нічого не вирішував. Ну, навряд чи хтось знайдеться в Україні, хто здатен поставити під сумнів ваш професіоналізм в тому напрямку, який ви обрали. Тому така певна ваша послідовність та стабільність, вона може лише вітатися. Я вам дякую за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Дякую. Ну і незалежно від місця, де ви будете, бажаємо вам успіху у досягненні цілей. Денис Силантьєв, народний депутат України, представник радикальної партії Олега Ляшка, був гостем парламентської студії. Дякую за увагу. До наступної зустрічі в ефірі.